Вітаю, друзі! І так, повербанк після прильоту. Хто не бачив, раджу подивитися. Тут ось така цікавенька штучка. Вирішив зняти відео по банкам. Думав, не було нічого цікавого, бо я це ж показував вже вам. Ну, принаймні, ті, хто дивився. Бачите, тут прошило наскрізь дві банки. Тобто це трупаки. Але почав розпаковувати, щоб перевірити, яка ситуація по іншим банкам. І маємо наступні пузирі. І плюс, бачите, як розтрощила плату. Камера. Ось таке було. Тут пузир. Якщо навіть прибрати клей, то ось він саме пузатий. Раз. Зараз будемо міряти ємкість. Ємкість, внутрішній опір. Але він пузатий. Цей теж я вже бачу, він пузатий. Але, мабуть, менше пузатий був. Бо тримається ще клей. Коротше, із 6 банок, походу, всі 6 підуть в утіль. Так, хотів, блін, коротеньке відео, а щось коротеньке не виходить. Так, ладно. Ні, я все ж таки тебе розпакую. О, все. Таке відчуття. О, одна може бути поки ціла. Ще одна пузань. І ця теж пузань. Так, ладно, тут я точно не буду знімати на камеру це. Давайте подивимось, що нам скаже внутрішній опір. Так, клієнт погодив зробити 60-ку, це буде ось так. Ну це окреме відео. Повторюю, хто не бачив, дивиться. А я дозніму потім ще відео по його ремонту та ремодернізації. Так. Ну, оця, яка вижила, вона вижила. 23 це чудова баночка. Тобто оця не пузата. Одна банка є. Наступна. Зараз стану чітко наклеїмо. 28, 29, но вона дута. Куди ти їдеш? Вона дута, тобто тут, як то кажуть, 50-50. Оця, скоріше, трупяк. Буде десь під 40-45 мінімум. Ну, це я здогадуюсь, але не факт. Я ж теж можу помилятися. Ні, а що ж ти так подуло? 26. Що ж тебе так подуло-то? Вона реально пузата. Цікаво. Ну і ця пузата. Ну, 26. Прикольно. Цікаво. Штука, але їх подуло. Вони пузаті. Ну, дивіться. Їх тупо подуло. Ну, я б нікуди не ставив. Навіть з таким внутрішнім опором. Ну, а ці 100% утіль. Ради цікавості. Хочете прикол? Ну, вольтажу, звісно, немає. От вам, будь ласка. Тому внутрішній опір внутрішнім опором. Але вольтаж, як бачите, ну це і зрозуміло, бо це жах. Ну, як я казав вже в попередньому відео, добре, що хлопці цілі. Так, ось така ситуація. Коротесеньке таке відео. Порівняно, як у мене буває по півгодини-години. Наступному відео буду модернізувати. Сюди ставити самсунгівські. Перепрошую за кашель, вкотре. Я досі хворію, ніяк не одужую. Ось такі самсунгівські будемо ставити. Буде та сама ємкість 60 тисяч, як і була в павербанкі. А наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! Ну і до зустрічі. І не забувайте допомагати армії. Українській, звісно.